Друзі, привіт! Ви слухаєте Радіо Перше. Наступні півгодини будемо говорити не просто про спорт, а про футбол у програмі «Сила спорту». Мене звати Станіслав Безушко. Це буде моє, напевно, перше інтерв'ю сьогодні, де я буду трошечки заангажований і інколи може дивитися зовсім по-іншому, тому що футбольних клубів у Львові може бути багато, але мільйон сердець одне биття, Карпати Львів на все життя, і це не обговорюється, де б вони не були. Наш сьогоднішній гість – це директор зі стратегічного розвитку футбольного клубу Карпати, того ортодоксального, Сергій Болотніков. Сергій, вітаю. Добрий день. Так, дуже радий бачити в ефірі. Зразу скажу нашим слухачам, що відеоверсію цього інтерв'ю ви зможете подивитися на YouTube-каналі «Сила спорту», скоріш за все, у вівторок, ближче до обіду. Для початку ми почнемо загалом з футболу і другої ліги. В останньому своєму інтерв'ю ви сказали, що тепер експерт з другої ліги, можете багато про що говорити. Так. І почнемо ми з таких невеличких топчиків, щоб трошечки розігрітися. Та от на даний момент топ-3 гравці другої ліги. Хто такий от хороший і міг би піти на підвищення в першу? Першу? Ні, ну в першу там половина другої ліги може піти без проблем. В цьому, в епіцентрі багато хороших гравців. В Поділлі, я забуваю його прізвище постійно, в мене з пам'яттю ще проблеми. Кавєрін, здається, непоганий. Ну і я думаю, що в Карпатах Львів, Карпатах Галич повно гравців, які можуть першу лігу. Ну, тобто це команди, які мені ближче, за якими я слідкую, і достатньо хороших гравців вважаю. Яка середня заробітна плата у гравців в другій лізі? В другій лізі, наскільки мені відомо, зарплати десь порядка... Ну, там просто є зарплати, є премії, так? Якщо так загалом, то десь 10-20 тисяч гривень. Середній бюджет команди другої ліги. Я свого часу, коли робив матеріали про Ниву Тернопіль, про ФК Тернопіль, бо ФК Тернопіль був комунальний клуб, відповідно, всі кошти було видно, то бюджет складав від 3 до 5 мільйонів гривень, але тоді долар був по 7. Зараз яка ситуація? Зараз дуже важко так дати відповідь. Я можу по УПЛ сказати, що бюджет клубу – це десь від 2 мільйонів доларів в УПЛ. В першій, в другій лізі оці команди, які там за 5 мільйонів гривень, ну це, я не знаю, що в цієї команди, в неї нічого нема, їй щось там десь поле дають, хтось його там безкоштовно стриже, десь команди живуть, я не знаю де, тобто ну, за 5 мільйонів гривень неможливо утримувати клуб. В нас зараз бюджет порядка... Ну, теж коливається, тому що постійно змінюється ситуація. Це більше, я думаю, мільйона доларів, тому що інфраструктура клубу залишилась на рівні УПЛ. Є жіноча команда, є академія, є стадіон величезний, махіна, яка гризе гроші, просто страшно. Тому це великі кошти все одно. Чи стає поступово в Україні футбол бізнесом? Ну, бо років 10 тому це суто розвага, це хліба і видовищ, це Янукович роздає олігархам клуби, щоб ви за них відповідали. Чи зараз є розуміння, що ти приходиш в футбол як інвестиційний проєкт, і там за 5-10 років ти можеш щось з нього витягувати? Я не думаю, що є розуміння, я думаю, що є необхідність. Тобто клуби збіднівши, та ж Зоря, наприклад, так, Рафаїлов там мені особисто розповідав в інтерв'ю, що вони там вже 4 чи 5 років, тобто спочатку війни. Вони не отримують фінансування від Гєллєра, крутіться як можете. Вони продають гравців і на цьому якось виживало. От вони продали Луніна і вони могли там 2 роки жити. Зараз, якби не потрапили в Лігу Європи, то вже б ці гроші закінчились. Тому так, є розуміння, що треба якось на себе заробляти, але немає абсолютно розуміння, усвідомлення, яким чином. Продамо когось, добре, не продамо, не знаю, що будемо робити, не буде клуба завтра, все, от така десь, якщо можна цю стратегію сформулювати, вона звучить поки що так. Так, якщо згадувати про ту ж Зорю, зламався Шевченко взимку минулого року, не змогли продати і борги з'явилися. Футбольні клуби, це досі залишається спосіб там багатих власників, якихось людей з 90-х увійти в публічну площину і сказати тобі, який я хороший, зібрати довкола себе публіку, ну, не називаючи прізвища, але ми про багатьох таких знаємо. Я думаю, що це по інерції залишилось, але прям в публічну площину вони все менше заходять. Я думаю, зараз інший тренд є, це агровласники ЗПК, чи агроклуби. Агробізнес. Так, це люди, які раніше і мріяти про таке не могли, але
але через те, що впав загальний рівень українського футболу, впав рівень бюджетів, вони тепер, їхні заробітки, їхні доходи дозволяють їм, в принципі, легко зайти і одразу потрапити в еліту, так? І вони цим користуються, тому що агробізнес – один з небагатьох бізнесів, який процвітає більш-менш в Україні. І оці люди, вони поперли зараз, і це така хвиля, така сама, як олігархів була, так, в кінці 90-х, тільки це такі містечкові олігархи. І, в принципі, підходи робити команду в них такі самі, в них просто менше грошей. І це страшно, тому що, ну, знову ж таки, ви коли послухаєте інтерв'ю Поворознюка, президента Інгульця, я маю на увазі, то ви не почуєте жодного слова бізнес, KPI, менеджмент, там, я не знаю, болівальники, ще стратегія. Там буде я, хочу привезти Реал в Петрове, і хочу, можу, покажу, папа і так далі. І, ну... Шкода, але це теж все закінчиться плачевно, я думаю. Так, тут мета така ж сама, як у Харкові, щоб після того, як ти помреш, поставили пам'ятник, назвали площу, вулиці, вибили тату на лобі. Так. Питання з останнього відео під відео на тато таке, на яке там ще не було відповіді, можливо, хлопці потім дадуть. Чи можливо в Україні створити клуб з нуля, який би жив за рахунок фінансування від вболівальників? Були спроби такі. Клуб з нуля, я думаю, ні. Це має бути якийсь хіба що відомий бренд відроджений. Да? Там Дніпро намагались так зробити. Ну, але це важко, коли паралельно будується олігархічний Дніпро. Візьмемо там... Це має бути велике місто, так? Це має бути Одеса, Харків, Дніпро, Київ, та мільйонники. І клубам не має бути взагалі. Тоді можна спробувати на цій хвилі потихенько щось відроджувати. Тільки за рахунок болівальників можна, ну, але він буде грати в другій лізі. От є, давно вже існує приклад United of Manchester. Так, це вболівальники, яким не подобалася ця комерціалізація, не подобалися Глейзери, і вони створили на власні кошти. І вони досі, вже скільки років пройшло, вони бултихаються в якійсь там п'ятій лізі. Але вони не паряться цим. Для них немає проблеми, немає цілі грати в АПЛ. Вони створили власний клуб, вони ходять на нього, вболівають, і як він буде грати, по великому рахунку їм не важливо. Ну, якраз поступово перейдемо до того, що сталося десь 2,5 години тому. Так. Карпати-Львів запустили Patreon. Угу. Для чого? Як це буде йти далі? Як ви собі уявляєте співпрацю? Особливо там, хто закине 30 євро, буде на сайті в керівництві команди. Там багато є позицій. Для чого? По-перше, ну, є дві великих мети. Перше, це дійсно фінансова допомога. Наразі клубу вона потрібна. Ми не розраховуємо, що вона одразу буде великою, але поступово вона буде ставати все більшою, такий розрахунок. І це дуже важливо, тому що клуба зараз немає олігарха, нам потрібні будь-які доходи. Друга мета – це об'єднання. Ми маємо розуміти, що, знову ж таки, олігарха немає. І ми всі разом мусимо робити, якщо ми хочемо клуб, ми всі разом маємо до цього якось долучатися. Немає людини, яка прийде нам, витягне, все зробить, а ми будемо сидіти і тішитись на дивані або хейтити. От така постановка питання, і я сподіваюся, що це дасть от вболівальникам якісь розуміння цієї ситуації, вони стануть частиною клубу, і ми дійсно там придумали багато таких можливостей, які б давали оце розуміння для вболівальника, що він є частиною клубу. Я от щойно оновив, $511, 64 патрони вже є. Це багато... дуже класно. Так, це дуже класно, але є тут кілька моментів. Почнемо з такого, що, можливо, люди не до кінця розуміють, що те щомісячний платіж є одноразовий, і що через місяць просто цих коштів, ну, не буде, бо люди відмовляться платити, бо просто грошей в них на карточці не буде. Як ви плануєте через місяць знову активізувати, пояснити, щоб люди були на постійній основі патронами? Ну, ми пояснили в тексті, що це щомісячний платіж. Будемо людям про це нагадувати так, щоб вони не відписувались. В цьому і фішка Патреону, тому що Патреон, його великий мінус – це податки. Разом з комісіями, всіма податками ми втратимо близько 20%, навіть більше. Це дуже великий мінус. Але його плюс – це саме оця щомісячність. Тому що так ми могли збирати, от ми збирали, робили акцію з віртуальними квитками, ми зібрали там, здається, 15 тисяч гривень, якщо я не помиляюсь.
Це було круто, можна було далі так робити, та? Але це не постійна штука. Патреон постійна, і ми хочемо, щоб ці люди розуміли, що це щомісячний платіж, він буде зніматися автоматично, тому ми саме на це розраховуємо. Ми множимо цю суму одразу на 12 місяців і маємо уявляти, який в нас буде дохід. Дуже, ну, ті, що вже десь там писали коментарі, не хейтили, скажімо, крім Андрія Сеньківа, так, якщо передаємо Андрію вітання. Багато хто скептично ставився, я в дечому розумію, ми пам'ятаємо завжди вірні, коли казали, вболівальники будуть впливати на політику, вболівальники будуть керувати. В кінцевому випадку нічого не вийшло. Чи буде можливість потім вболівальникам або отримати якісь акції клубу, якщо вони будуть випускатися, чи реально прийти на стадіон, ну, не набити керівництво, але вплинути на те, що будуть робити. Цього гравця тримаємо, цього відпускаємо, давайте такі от зміни робимо. Ну, дивіться, тут треба втриматись від якогось балагану, та я не думаю, що вболівальники мають впливати там на стартовий склад команди. Все-таки є люди, які мають цим займатися. З однієї сторони, це крайність вже якась, так? З іншої сторони, звісно, будуть питання, які ми будемо виносити на обговорення серед тих, хто платить донати. І в планах має бути така рада директорів клубу. І в цій раді директорів має бути одна людина, яка буде представляти інтереси патронів наших, і вона буде мати право голосу на якісь стратегічні важливі питання, реально, там зміна тренера, зміна, я не знаю, стадіону, ще якісь там підвищення цін на щось і так далі. Такі важливі стратегічні рішення, це хотілося б, щоб вболівальники були присутні в цій раді директорів і там мали голос. Звісно. Це ще одне з питань, яке часто пишуть або закидають, коли буде ця рада директорів і коли можна буде зрозуміти абсолютно, хто всіма процесами управляє. Тому що, умовно, навіть на сайті зник розділ керівництво. Угу. Навіть якщо знайти правильну посаду Сергія Болотнікова, якщо б це таке не запрошувало, то, відповідно, ми б і не знали, яка в нього посада. Ми просто сайт зараз вже цей старий не чіпаємо, тому що ми розробляємо новий сайт, все буде прозоро, ми нічого не приховуємо, будь-кому можу написати, хто входить в керівництво, це не проблема. Загалом, з появою оновленого клубу влітку все буде ясно. От до того часу в нас є ще півроку, і ми будемо працювати над цим статутом цього нового клубу. Ми зараз, у нас важка ситуація, тому що у нас є кілька варіантів, як створити ці оновлені Карпати, так? І від кожного з цих варіантів залежить цей статут. Тому, по суті, нам треба робити кілька статутів. Я думаю, десь навесні ми вже будемо мати якусь робочу версію і можемо її представити на обговорення, показати. Це дуже важливий нюанс, я підкреслюю. Ми самі зацікавлені, щоб це було максимально публічно і прозоро, тому що, ще раз кажу, без вболівальників, без їхньої участі неможливо зробити. Все, що було раніше, що Демінський там віддавав комусь 50% і так далі, це було якийсь такий популізм трохи, тому що вболівальники не фінансували клуб. Зараз вболівальники будуть фінансувати, навіть не розуміючи цього. Вони будуть фінансувати квитками, вони будуть фінансувати переглядом трансляції. Чим більше переглядів, тим більше вона буде коштувати, ця трансляція. Вони в магазині будуть атрибутку купувати, вони взагалі на стадіоні, якщо їх буде багато збиратися, я сподіваюся, що знову сезону ми вже цю заразу ковідну поборемо, тим більше будуть коштувати спонсори на футболках. Тобто це кількість вболівальників зав'язана на величезній кількості доходів, і разом ми можемо покривати половину витрат клубу УПЛ. Я в це вірю, я в цьому переконаний. Тут буде два питання наперед. Якщо половину витрат клубу УПЛ, то орієнтований бюджет команди УПЛ, який би тоді мав бути, щоб розуміти? Якщо ну, от мільйон, ми це... орієнтуємося на те, що я казав. 2 мільйони доларів клубу УПЛ, мільйон доларів, значить, мають приносити ця вся комерційна частина. Просто комерційна частина, вона зав'язана на вболівальниках, тому я кажу, ці всі комерційні, це все доходи від, це з кишені вболівальників взяті ці гроші. Фактично, хочете ви цього чи не хочете, ви свідомо на Патреоні даєте гроші, чи ви платите за трансляцію, там, дивитесь рекламу, і ви таким чином долучаєтесь до фінансування клубу. А ще 1 мільйон – це спортивна частина. Тобто це такий просто зараз приблизно
приблизний розрахунок, так, як мусить існувати клуб. Половину грошей треба буде заробляти на спортивній, на тому, щоб продавати гравців, виховувати, продавати, отримувати відсотки з подальшових продажів. Зараз дуже багато гравців Карпати покинуло, зараз, влітку, дуже молодих. Наскільки я розумію, команда не вимагала за них платити гроші, навіть платежі за їх виховання, але в їхніх контрактах прописаний відсоток від подальшого так. І продажі. Так? Так. Навіть якщо Рух когось буде відпродавати там в Бельгію, то продавати ключове слово, то Карпати отримують гроші. Так? Так. Чи не ризикуєте ви так, як свого часу зробила Стрийська Скала і їхній президент, який теж відпустив всіх своїх гравців, багато молодих, перспективних, по збірних грали. Він всіх відпустив безкоштовно, але по факту гравці загубились, ніхто їх не продає, переходять як вільні агенти, і що це такий ризик, що можна було б зараз хоч мінімальні кошти за них отримати? Можливо, ризикуємо. Це вже питання більше, знаєте, я думаю, що Олег Смельчук краще відповів на це питання, він в цьому більше розбирається. Моя думка особиста не клуба, що так, можливо, ми ризикуємо, але з іншої сторони, в другій лізі продати цих гравців було б дуже важко. З другої ліги. Це по-перше. А по-друге, в нас просто виходу не було, тому що дуже багато гравців опинилися в цій одній команді. І це було б більше 30 футболістів було, здається, до початку сезону. Це вже там в команді УПЛ такої кількості гравців немає. Це і зарплатний фонд, і можливість кожному надати ігрову практику і так далі. Тобто, в цьому було мало сенсу. Краще ризикнути і отримати щось, ніж не ризикувати і мати там 10%, що отримаємо хоч щось. Ми згадували про спонсорів, мені цікаво. Команди другої ліги Карпати має спонсор. У нас команди прем'єр-ліги, не всі мають спонсори. Для чого спонсорам Карпати в другій лізі? Що ви такого їм пропонуєте? Яку аудиторію, можливо, кількість? Дуже просто, тому що нормальні спонсори розуміють, що Карпати – це бренд. Якби нам вдалося запустити вже оновлені Карпати цього сезону, в нас би був навіть транслятор офіційний, ми би продали права на трансляцію, тому що люди розуміють, неважливо, в якій лізі грають Карпати, в другій чи в УПЛ, все одно їхня аудиторія буде більша, ніж в умовного Олімпіка, в Кальвова, там, чи ще когось, не хочу нікого образити, але це факт. І так само тут, це нова компанія, яка заходить на український ринок, і в неї є можливість, в принципі, не за шалені гроші отримати одразу велику аудиторію. Вони цим скористалися, нам від цього теж добре. Я сподіваюся, що ми продовжимо з ними співпрацю, бо дуже такі позитивно налаштовані люди. Ще два новаторства так за останній місяць. Робота інтернет-магазину. Він запрацював. Знаю багатьох фанатів Карпат, які дуже дякували і тішилися, що до Миколая, не знаю, можливо, так і планували, щоб на Миколаї подарунки скупили. 125 тисяч перший місяць, якщо я правильно пам'ятаю, говорили. Та. Наскільки динаміка зараз пішов другий місяць, зберігається? Чи розумієте, які ви будете мати доходи від цього магазину кожного місяця? Вона трошки менша, звісно, тому що була акція до запуску магазину, була рекламна кампанія, потім була Чорна п'ятниця, це були великі знижки, розпродаж ми влаштовували. Тому зараз, звісно, цифри менші, але теж були свята, Миколая там, і зараз Новий рік. Тому, в принципі, я сподіваюся, до 100 тисяч ми дійдемо цього місяця. Але я похвалився цією цифрою, звісно, тому що я точно не знаю суми, але я думаю, що ніхто таку виручку не має, крім Шахтаря Динамо. Але це все рівно не ті цифри, які нам потрібні. Ми навіть в погані часи Карпати заробляли там 300 тисяч і більше виручка була, коли був офлайн-магазин, тому що більшість товарів купували туристи. І наша ціль – повернутися в офлайн, знайти приміщення хороше в центрі, і продавати товари туристам, це більше 50% виручки – це туристи. Зараз інтернет-магазин – це спроба, знову ж таки, залучити болівальників, показати, дивіться, ви хочете нас підтримати, ви можете, не треба нам гроші, купіть якусь річ. І це вже теж копієчка в казну клуба. І намагаємося сучасніше бути, дуже розраховуємо на розвиток цього магазину, на асортимент хороший, зараз буде нова форма в новому сезоні і так далі. Розумієте, тут треба 100 тисяч в місяць, це небагато, в рік це вже мільйон, більше мільйона, так? 200-300 тисяч – це ще кілька мільйонів. І отак, магазин – кілька мільйонів,
спонсор кілька мільйонів, Patreon. Квитки кілька мільйонів, Patreon, сподіваюсь, теж. І все, і ви вже маєте 10-15 мільйонів, а там ще десь ще трансляції продали, ви вже маєте 20 мільйонів. І це вже майже половина витрат клубу УПЛ. От так воно, копійка до копійки. Яка емблема буде на новій формі? Це багатьох цікавило. Оця от, з якої всі сміються, чи справжня? На новій формі, яка буде емблема, хороше питання. Я сподіваюся, що буде звична. Ні, то, що зараз, не буде точно. Тому що ця емблема була створена на один місяць, бо ніхто не планував, що цей клуб буде, що Карпати будуть грати з цією емблемою. З цього сезону вже мав бути оновлений клуб. Нам не дали його створити, тому ми змушені грати з цією емблемою, але ми самі її не визнаємо. Це емблема така на похорони. На похорони цієї юридичної структури, я підкреслюю, не на Карпат, тому що Карпати – це щось більше, ніж юридична структура. Ця юридична структура себе вичерпала, ми її тянемо зараз, просто робимо її штучне дихання, щоб вона протягнула ще до літа. Один з керівників, та? Карпат, Дмитро, та анонсував, що якийсь YouTube-проект буде, я так розумію, ви хоч це був жарт, чи ви будете розвивати ще цю медіа-платформу окремо свою і за рахунок цього теж залучати спонсорів? Це не проект, ми вже, у нас є YouTube-канал, і там вже ми почали робити прикольні сюжети, рубрики, і от буде одна з рубрик, це буду я відповідати на питання, тому що питань постійно багато, і я завжди думаю, що от я ж написав якийсь пост, в якому все пояснив, і все, всі питання закриті, але люди продовжують ставити ці питання, я розумію, що не всі досі розуміють ситуацію, а ситуація досить складна і важко зрозуміти. Тому я буду періодично, сподіваюсь, там раз в два тижні робити такі відповіді на найцікавіші питання на Ютубі. Зараз перейдемо до Карпат уже ближче до різних варіантів. Я розкажу одну інформацію, яку я дізнався. Я не буду казати, що це на 100%, бо як треба, щоб три джерела підтвердили, мені тільки два підтвердили, одного немає, але я озвучу. Про те, що створились нові Карпати, які зараз в Аматорах, де Тлумок і Юрчишин, де Радехівський Цукор і ще невідомі чотири спонсори мають його фінансувати. За моєю інформацією, я не буду називати ще двох спонсорів, та, бо вони поки хай самі виходять в публічну площину, але одним зі спонсорів є Олег Смалійчук, що насправді ці Карпати створилися з його відома, разом вони працювали, вони разом зараз працюють над подальшим, і це вже є готовий один з варіантів того, як будуть розвиватися Карпати далі, і що це як варіант був для того, щоб наступний рік в другу лігу вони заявляються, і що вже ці Карпати будуть працювати, і саме їм передадуть емблему. Ось. Це така дуже конспірологічна версія, тому нас що якщо, Смельчук в цьому всьому бере участь, то чому він сам так не зробив з самого початку? Так? Дуже просто, йому не дали запустити аматорів у зв'язку з тим, що тут на рівні області не погодили команду. Я думаю, з аматорами було б простіше, хоча так, нам навіть на аматорів Шевченко не давав зелене світло. Я не чув такої версії. Загалом, цей клуб, який створюється, це щось трошки дивне, тому що, очевидно, логічно, треба всім об'єднуватися і робити одну команду. Не плодити, як в Харкові зараз, непонятні структури з непонятними приставками і так далі. Чому не вийшло об'єднатися? Хороше питання, я не знаю на нього відповіді. Чи вдасться об'єднатися в найближчому майбутньому, так, до літа? Я маю сподівання, що так. Я б цього хотів, щоб всі об'єдналися. Єдине, що я не знаю цих людей, які в них плани. Здається, плани в них хороші, будувати теж рентабельний клуб. Я б не хотів, щоб з'явився новий Петро Демінський, просто з іншим прізвищем, який прийде, засипить грошима, ми вийдемо швиденько в УПЛ, а потім почнуться якісь проблеми. Тобто я все-таки вважаю, що та ситуація, в якій ми опинилися, не маючи багатого власника, вона в чомусь дуже корисна. Вона змушує нас, у нас немає іншого виходу, вчитися виживати, а не витрачати. Це якщо проєкт вдасться успішно, на що я надіюся, як вболівальник Карпат, то це буде перший досвід в Україні, коли створений повністю клуб. Це була б мрія повністю взагалі, щоб вболівальники фінансували. Наразі я розумію, що це навряд чи можливо. А половина це буде вже
просто шалений успіх. Це буде, це ми війдемо в історію, це ми покажемо іншим приклад. І це буде реально гордість міста, коли люди будуть розуміти, що це їхня команда. Карпати втратили базу, так. Де Мінський її віддав в оренду, будівництво нової бази. Оцю нову базу, про яку зараз говорять, хто її будує? Нові Карпати? Чи як це, ортодоксальні? Чи ці Карпати? Не ортодоксальні, тому що не, ну, ортодокс... якщо ми говоримо, про, знову ж таки, про юридичну форму власності, ТЗВВ, там, КПФ Карпати, то ця структура нічого не будує, тому що вона буде помирати, ми розуміємо. Там 50% власності в Коломойського, якщо хтось забув. І під цю структуру неможливо нічого купувати, брати, будувати і так далі. Це база будується вже для нового проєкту, для оновлених Карпат. Цим займається Олег Смельчук персонально. Я туди особливо не лізу. Полізу вже, коли вже будуть оновлені Карпати. Я поки що займаюся іншим процесом. Щоб зрозуміти, що буде з цими, з тією юридичною особою, наскільки я розумію, мають бути розраховані всі борги, має прийти, мала би прийти сума по Караскалю, відповідно, теж все закрито, не мати претензій в УЄФА, юридична особа ця закривається, але вона буде... Чи як? Трішки не так. Закрити ми її теж не можемо. Ми нічого з нею не можемо зробити без другого інвестора. То ви її просто залишите. Вона буде, да, вона буде десь собі існувати. Чи буде команда, навряд чи. Я не знаю. Ну, тобто, тут дуже важко, тому що цією структурою неможливо управляти. Я писав вже колись на Фейсбуці, що ми не можемо автобус продати без відома Коломойського. Неможливо нічого зробити. Неможливо, там у нас є в штаті люди, яких неможливо звільнити. От це люди якісь там Коломойського, і нікуди не дінешся. Ці питання вирішуються на зборах акціонерів. На збори акціонерів друга сторона не приходить 10 років. 10 років не приходить. Наскільки розумію, автобус, судячи з юридичних, ну, з реєстру юридичної особи, автобус це єдине, що в цих Карпат залишилося було після Демінського. Більше нічого фактично не було. База була виведена, все по максимуму виведено, автобус – це єдина власність. Ну, є ще не власність, там поля і так далі, вони теж не зовсім, це ще стара історія, не зовсім законно там і так далі належать клубу. Є якась там дрібна власність. Ну, найбільша власність – це бренд, логотип і так далі. І це контракти гравців, власне, для того команди зберегли, щоб нам мусила мати професійний статус, щоб зберегти права на цих футболістів. Тому що якби ми перейшли в аматори, то всі футболісти стали би вільними агентами і розбіглись би безкоштовно абсолютно. Борги команди, що ще залишилось? Це тільки ті великі, по яких лупили трансферний бан, там більше мільйона. Так. Я так розумію, з гравцями за попередній сезон, з тренером все розраховано. За попередні, так, ну, свіжі борги фактично майже всі закриті, ще залишилось там кілька гравців там з позаминулого року, минулого року. Найбільші борги це так, це от Севілля і як його, Крістобаль. Звідки дуже часто чекаємо грошей за Крістобаля, так? Звідки така впевненість? Караскаля, перепрошую. Звідки така впевненість, що його точно продадуть? Що взимку знову ЦСК вернеться в молодці? Ні, це якщо його продадуть, то нам ще прилетить. А зараз вони ще не розрахувалися за попередні. Вони ще за попередні, тобто вони ще боргують. Так. От якщо його продадуть, то там ще, я колись хто-то таке озвучував цю суму, 11% від суми продажу Карпатам ще має прийти. Во. Звідки така впевненість, що вони прийдуть? Що вони його продадуть. А, що вони його продадуть? Навіть якщо вони його не продадуть, то нам цих грошей буде достатньо, це велика сума, щоб закрити свої борги, щоб допротягнути до літа і почати будувати новий клуб. Якщо продадуть, буде взагалі супер. Я думаю, що вони його продадуть, тому що в River Plate дуже важка фінансова ситуація. Це клуб якраз, от, який живе на гроші вболівальників, я думаю, навіть більше, ніж на 50%, хоча при цьому і торгує гравців дуже добре. Тому що в них забитий стадіон завжди під зав'язку, там 50 тисяч, чи скільки, порахуйте, там $20, $1 мільйон з одного матчу, увага, тільки на квитках цей клуб мав. І скільки він вже, 11 місяць карантин, нема глядачів на трибунах. Уявіть, які збитки в клуба, так? Коли він на початку року закладає це в бюджет, а потім не отримує там $20 мільйонів просто.
і ще й купа інших теж доходи зменшились. Тому в них дуже погано, наскільки я знаю, з грошима, там із зарплатами скрізь проблеми в них теж. І вони хочуть його продати. Але це аргентинці, вони такі дуже специфічний народ. Вони хочуть все одразу, вони не торгуються. Ну, словом, важко буде з ним. Питання, яке я, принаймні, раніше не чув, щоб задавали. Зі стадіоном. Стадіон України, ну, не найкращому стані, та? Це м'яко кажучи. Жахливому. Реконструкцію стадіону не погодили, хоча б до того ніби всі громадські слухання прийшли. Арена Львів, 540 тисяч за матч повноцінний, 220 – це якщо ви орендуєте тільки поле і не використовуєте більше ніякі служби. Зрозуміло, що Карпати туди теж чинно не підуть грати. Ну, ні, це якісь у вас застарілі суми. Зараз ще більші? Ну, це менше. Менше набагато, тому що в арені Львів, знову ж таки, через ковід шалені проблеми з івентами. Ніхто не знімає стадіон. І вони просто демпінгують ціни. Наскільки я знаю, там рух ЄФК Львів, вони грають за 150-120 тисяч матч коштує. І це, в принципі, ціна, яка нам підходить, вона дешевша, ніж утримувати Україну. Ось оце от питання. Карпати продовжать утримувати Україну, робити там якісь зміни, щоб вболівальнику було комфортно, бо на стадіоні має бути комфортно. Так. Чи підете на арену Львів, будете з ними працювати? Ну, я прихильник варіанту арени Львів. Тому що це сучасний стадіон, тобі нічого на голову не капає, там все добре, там фудкорти, там парковка і так далі, то подібне. Але арена Львів належить Міністерству спорту, це отакий атавізм, який в нас залишився в українському спорті досі. А держава – це найгірший власник, як ми знаємо, і принаймні в нашій країні. І буде важко з ними якось домовлятися. Побачимо, ми будемо розглядати кілька варіантів. Якщо все буде добре, ми маємо грати, ці оновлені Карпати мають грати в першій лізі. Можливо, навіть на цій базі, яку ми будемо грати. Не знаю, побачимо. Якщо не буде глядачів. Якщо будуть глядачі, звісно, треба грати на якомусь стадіоні. Щоб Карпати оновлені грали в першій лізі, це є два варіанти. Перший – це Карпати-Галич, туди виходять і стають Карпати-Львів. Є другий варіант – схема Верес-Львів, викупити там якийсь клуб, поміняти назву і все. Які варіанти зараз тих, я розумію, що можна озвучити, розглядаються, як би воно мало бути наступне? Бо ці Карпати-Львів, ну, останнє місце, 4 очки, Та, ми розуміємо, що... І я ще раз повторюю, що ця юридична структура не розглядається як варіант продовження життя Карпат. Про Галич всі знають, так, це один з варіантів. Інші варіанти я не можу називати, тому що ми бачимо, що в нас мало друзів у Львові, і люди хочуть палки поставити, їм невигідно. Вони хочуть або володіти Карпатами, або щоб Карпат не було. Тому ми поки що такі приховані, скритні, але є кілька варіантів, як це все зробити краще. І нам потрібна перша ліга, тому що ще рік тягнути в другій лізі з такими малими доходами дуже важко. Нам навіть першої ліги мало, нам треба виходити в УПЛ. То, що я казав, що от спортивна частина, це ж не обов'язково гравців продавати, це Єврокубки. Єврокубки взагалі, сам вихід в Лігу Європи закриває повністю взагалі твій бюджет. Ну, Зорі закрив. Так, тому ми можемо, а маючи вже там від вболівальників фінансування, і коли ми отримуємо такі, то ми можемо не просто проїдати ці гроші, ми можемо на розвиток їх витрачати, можемо стадіон почати будувати, ми можемо купувати гравців, боротися за вищі місця і так далі. То клуб може розвиватися тоді. Тому нам треба туди. Нам не то, що в нас амбіції якісь і так далі. Так, амбіції є, але нам треба туди, бо там гроші. І ще раз, ще один рік в другій лізі, я не знаю, за рахунок чого ми проживемо. Ще рік тому в команди було дуже багато дитячих шкіл. Фактично співпраця з університетом. Окрема школа своя, окрема школа, яка зараз відійшла до міста. За моєю інформацією, Олег Смалійчук дуже активно контактував що з містом, що з областю влітку, для того, щоб спільно якось, можливо, ці дитячі школи утримувати. По факту, наскільки одну школу відійшла в місто і буде комунальне підприємство, яка зараз ситуація з тою, що у вас залишилось з дітьми, та? Яке у вас співпраця з цією школою і які у вас співпраця з університетом? Бо я знаю, що Карпати давали кошти на університет за виховання. Чи зараз даєте, чи це все перейде на обласний бюджет просто? Ситуація була дуже проста, вона була досить така масштабна, так? Зазвичай в клубі одна школа, і то
то не завжди. Клуби роблять це для галочки, бо по регламенту має бути школа, вони підписують з якоюсь вже існуючою школою договір, просто про співпрацю, там, дають їм трошки грошей, і це вважається їхня школа. Насправді в Карпат була дуже така мажорна прямо в цьому плані ситуація, тому що була власна школа ДЮСШ Карпати, і була оця Академія Карпати, це на базі університету фізичної культури, так, там держава фінансувала проживання цих дітей, тому що це було в основному з інших міст діти, так, а в школі вчилися львівські діти, які у Львові проживають. Во. Зараз ця школа, вона юридично вона залишилась, але звідти всі пішли, тому що пішов звідти директор, який дуже переживав, що його попруть, бо школа була не дуже ефективною. Команди, так, юнацькі багато вигравали, але вони досить мало постачали хороших гравців, так? Там Смолячук, звісно, продавав багатьох, там Шведу, Цуляк, туди-сюди, але хіба Смолячук винен в тому, що вони там не заграли, так? Значить, це все-таки говорить про рівень цих гравців. Вони були не готові до дорослого футболу, до іноземного футболу, вони не вчили мови в цих школах і так далі. Треба було все це змінювати. Цей директор розумів, що його попруть. І він вирішив просто рейдернути школу. Він пішов до міста, попросився, школа дітям не може, це влада не може дітям відмовити, тому погодились на це все перед виборами. І він перевів туди всіх тренерів, і батьки, звісно, пішли за ним. Тому школи зараз не існує, але існує академія, і насправді цього достатньо навіть для УПЛ. В академії більше скільки, десь плюс-мінус, я точно не знаю, 100 дітей зараз навчаються, і ми підтримуємо їх. Все фінансування залишилось на тому ж рівні. Ну, за моєю інформацією, фінансування цієї школи збільшить приблизно до 11-12 мільйонів. Все буде залежати від того бюджету, який є. І друге, що ця людина директором не залишиться, там буде інша людина. Ну, наразі це тільки одне джерело, але можливо щось. Ну, там, розумієте, людина, наскільки я знаю, там зараз приїжджає автобус руху стоїть біля цієї школи чомусь. Діти-тренери ходять в курточках руху. От я щось трошки не розумію, кому та школа насправді належить. І 10 мільйонів більше, якщо місто буде давати, рух це буде освоювати, ну це буде якось дуже дивно. Ну, рух це буде окремо. Мені, як платнику, просто львів'яну платнику податків, буде дуже цікаво дізнатися, чому місто фінансує, а приватний клуб цим користується. Таке коротке питання. Карпати останнім часом, ну якщо щось відбувається, досить часто кожен знайде щось там погане. Uh-huh. Я теж знайшов, коли отримав інформацію, де у вас буде офіс, зразу загуглив, подивився, yeah. З тим офісом скандали з міською радою, приміщення мало бути під одне, буде під друге. Яка ситуація з офісом? У вас буде цей офіс такий на високому замку, все good, він проблем є. Немає з містом, з судами, все добре. Він є, там була якась історія, що цей офіс хотіли, я теж гуглив, теж дізнавався, перед тим, як ми знімали його. Там була якась історія, що його начебто хотіли продати, цей будиночок, і піднявся якийсь скандал довкола цього. Депутати, активісти прийшли, власники сказали, та ні, ми не збиралися його продавати, ми тут ремонт робимо, ми збираємося його здавати. По документах ми все перевірили, все чисто, ми маємо на це право, ми його знімаємо, все окей, він вже працює, заходьте в гості. Кожен, хто гуляє по Високому замку, може бачити, заглядувати вікнами, абсолютно прозорі, заходити навіть, якщо треба, сильно щось. Перед останнім мене буде питання, ми завжди говоримо в Україні, коли про футбол, то говоримо про чоловічий футбол, але Карпати мають жіночу команду, і це було ще до того, як з'явилась вимога, що команди прем'єр-ліги мають мати жіночий колектив, чи можливо в Україні на жіночому футболі ще й заробляти, окремо для цього вести там піар-компанії, спонсорів залучати і так далі. І чи є плани по жіночому футболу? Хороше питання, тому що так стереотипно здається, що ні, так, що інтерес малий. Але ми бачимо, що по трансляціях зараз на Ютубі, це кльова штука, коли ми маємо права на показ, ми транслюємо в Ютубі, і ми бачимо всю статистику дуже добре. І я скажу, що жінки не набагато програють нашій чоловічій команді. Так, наша чоловіча команда зараз погано грає, жіноча набагато краще, але тим не менше інтерес є, і я бачу в цьому потенціал, особливо, коли ця вимога з наступного сезону вступить в дію, всі клуби
клуби УПЛ першої ліги мають мати жіночі команди, тобто там з'являться бренди, тому що зараз там грають якісь дуже незрозумілі Востоки, і ну, так як Пантери, агро, бізнес, там, та. А тут, якщо буде рубка ще й на жіночому полі, там, рух Карпати, супер, чого не прийти на такий матч не подивитися. Тому я думаю, що потенціал є. Во, але рівень цього жіночого футболу, на жаль, ще дуже низький, якщо ми з Єврокубками порівнюємо. Заключне питання. Якби редактор сайту «Трибуна» і автор ютуб-каналу «Та то таке», до речі, підписуйтесь на нього, Сергій Болотніков описував теперішню ситуацію в Карпатах, то як? Це хаос. Я розумію, що зараз хаос, що зараз мало що зрозуміло, що відбувається. Але мені дивно, чому люди так упереджено до нас ставляться. Ми нічого поганого наче не зробили в своїй біографії. Ні Олег, ні я, ні Ростислав Ящишин. Тому я би ставився до цього проєкту, що я щось... Ще не розумію, що вони там роблять, але вони, здається, хочуть зробити щось хороше. І я би до цих людей, принаймні, ну, не ставився з такою підозрою. Я би їх слухав, як може критикував, може би щось радив, але принаймні слухав би. Сергій, я дякую за розмову. Надіюся, наші слухачі трошки більше дізналися про ситуацію в Карпатах без хейту і сварок. Глядачі на ютуб-каналі «Сила спорту» теж. А ми з вами зустрінемось наступного тижня, 4 січня, в понеділок, в 16:00, в прямому ефірі з черговим нашим гостем.